У Сполучених Штатах у в'язниці знайшли мертвим мільярдера Джефрі Епштейна. За даними ЗМІ, він наклав на себе руки. Епштейн, я нагадаю, очікував на суд. Його звинувачують у торгівлі людьми, педофілії та примушуванні дітей до проституції. Журналістам вдалося знайти 60 підлітків, які дали свідчення проти бізнесмена. У липні Епштейн вже спробував повіситися у камері, але тоді чоловіка вдалося врятувати.